тікати недоцільно, кидати пацієнтів теж недоцільно. Тобто, які б не були події, ми звідти ніхто не виходив. Тобто, ми були готові до всього. Я Добровольський Руслан Іванович, лікар. З Олегом Мусієм відкривали перший медичний пункт, який був у будинку профспілок. І я там був фактично весь час, починаючи з кінця листопада до серпня 2014 року. Ця атмосфера – початок, середина Майдану, тобто такого духу братерства, духу єдності, духу взаємодопомоги. Це неможливо просто передати словами, ось такий дух взаєморозуміння. Коли розумієш, що поряд з тобою людина, яка в будь-який момент прийде тобі на допомогу і навпаки, то тут передати це важко. Було 700 чоловік медичних лікарів і сестер, а волонтерів, мабуть, не перерахувати. Коли ось такі конвейер людей, тобто не оцінюєш, просто виходимо звідти, бачимо, як палає Майдан, і повертаєшся назад, тому що нема коли розглядати. Якраз перед нападом, як десь так числа 17-18 лютого, скажімо, помітили, що на Городецького завжди стояли машини, а бачимо, машин немає. Хлопці, напевно, будуть проривати через нашу лінію, тому що, як сказати, машини забрали для того, щоб очистити дорогу. І, власне, ми там обговорили всі разом ситуацію, що готувалися, скажімо, добром перебити зло. Варіантів немає. Тобто таке, або кинути хлопців пацієнтів і тікати, або домовлятися. Тобто ми навіть не говорили, вдасться, не вдасться, ми нікуди не йдемо і все. Тобто прийняли рішення і більше його просто не обговорювали. Прорвали вони оборону і, напевне, газ запустили в приміщення, тобто всі нас відчули там сльозотечу. Потім з допомогою Червоного Хреста покинули приміщення і вивезли своїх людей, які були там біля 15 чоловік, яких просто на носилках ми виносили. Це були жертви суточок до того, які знаходилися в нас на лікуванні.